Дрони, снаряди, бронетехніка і навіть ракети. Попри російські повітряні атаки, український військово-промисловий комплекс нині активно розвивається і нарощує виробництво. Михайло Манилюк бачив, як українські розробники створюють FPV-дрони, які нині знищують російське військо на фронті, та роботизовану турель, яка здатна за допомогою елементів штучного інтелекту знаходити ворожі цілі та знищувати їх. Українські дрони летять на понад 1000 кілометрів і вражають цілі глибоко в тилу ворога. Дрон-завод, безпілотники, які спалюють техніку окупантів. Вибачте, колишні власники. 3, 2, 1. Пада-бум! Роботизовані системи, що здатні знищувати противника дистанційно. Це все українські розробки, яким можуть позаздрити навіть країни НАТО. Ці зразки значно перевершують, і дуже значно буває перевершують, ті аналоги, які вироблені в тому числі в цивілізованому світі. Я передусім беру на увазі безпілотні системи. Ось так 3D-принтер виготовляє пластикові деталі для FPV-дронів. На даних 3D-принтерах ми виробляємо кріплення для антен, кріплення для якби і відеосигналу, і для керування. Також ми розробляємо додаткові кріплення для дрону, які потрібні там будь-то чи під скид. У цьому невеличкому приміщенні над створенням дронів камікадзе працює всього 5 людей. Збирається рама дрона, після чого накручуються на нього мотори, ставляться камера, ставиться політний контролер, ставиться відеопередач, плата управління. От. Після чого переходить до етапу програмування, заливки, прошивки. У місяць тут виготовляють 600 FPV-дронів. Деталі закуповують за кордоном. Виробництво можна було б і розширити. Але все залежить від донатів. Розробники просять долучатися до збору. Наша собівартість зараз дрону в районі $400. Це з батареєю. Коли FPV-дрон повністю готовий, його випробовують на полі. Ось так безпілотник виконує у небі небезпечні трюки. Зараз у нас дві модифікації по розмірам. Це сімірка і десятка. Це FPV-дрон, він можна назвати багатоцільовий, нищити живу силу, техніку ворога. Так же само він може на передову доставляти, скидати воду, там ліки та якесь там ПК. Цей невеличкий електронний жук здатен розвивати швидкість до 120 км на годину. Він може залетіти у вікно, бліндаж та важкодоступні місця. Навіть танк проти нього безсилий. Саме ірпінські FPV-дрони знищили вже не один десяток російського залізяча, розповідає Руслан. Ось відеопідтвердження застосування камікадзе по ворожій техніці. ЗРК «Стріла», танки, БТР, БМП, МТЛБ – це те, що у нас вже є з підтвердження. Також «Гради», «Живу силу», автомобілі. Така якісна робота майже на 100% залежить від умінь пілота. FPV-дрони передають відео в реальному часі з камери на борту, закріпленої в напрямку польоту. Пілот керує дроном у спеціальних окулярах і бачить так, немов перебуває всередині безпілотника. Тут передавач стоїть на дроні приймач. І за рахунок цього пульта ми управляємо дроном. Таким FPV-дроном українським бійцям вдалося вразити ворожу ціль на відстані у понад 22 кілометра. І це дуже гарний результат. Руслан розповідає, його команда планує розробити FPV-дрон із машинним зором, аби полегшити роботу пілотів. Їхня задача буде долетіти, навестися на ціль, нажати відповідну кнопку, і щоб дрон сам вражав. Сама вражати ворожі цілі здатна турель ТГП, розроблена українськими винахідниками. Гучність добра. 1, 2, 3. За словами розробників, турель з дистанційним керуванням призначена для пошуку, захоплення і знищення противника з використанням алгоритмів штучного інтелекту.
Ця система сама детектить людину і обводить її от в цей червоний квадрат і показує нам відстань до ворога. До 1000 метрів можемо виявити ціль. Це бойовий модуль ТГП. Він в нас призначений вже для наземних роботизованих комплексів рухомих з можливістю ведення вогню зі стабілізацією. Тобто ведення вогню під час руху. А ще турель можна використовувати для захисту опорних пунктів від FPV та розвідувальних дронів. Вона здатна прикривати піхоту і відволікати на себе вогонь противника. Поспіл! Основна проблема всіх кулеметників при штурмі – їх виносять першими. І наша задача – забрати кулеметника з вогневої точки для того, щоб зберегти йому життя. Тобто нехай краще рознесе, розіб'ється залізо. Цьогоріч спроможності вітчизняного оборонно-промислового комплексу зростуть в 6 разів порівняно з минулим роком, прогнозують у Міністерстві стратегічних галузей промисловості. Те, що Україна нарощує виробництво зброї, підтверджують і військові аналітики. Ми розуміємо, що тут відбувається просто жорстка конкуренція. Ми бачимо, що наразі відбувається і виробництво, і імпорт, і складання, і теорія технологій, які після того втілюються в практику. Ми бачимо, що всі ці речі активно розгортаються в Україні. Сьогодні українські заводи виробляють снаряди, мінометні міни, бронетехніку, системи ППО і ракети. Це підтверджує президент. Серійне виробництво, нові зразки ракет. Деталі не публічні, але у нашої оборонки є потрібні результати. Втім, нам потрібно більше сучасної зброї, роботизованих систем, далекобійних, ударних та морських дронів. І тут варто робити ставку саме на якісне їх застосування. Лише так ми зможемо отримати перевагу над російським військом і здобути перемогу. Михайло Минилюк, Христина Гашенко, Василь Мінощиков, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.